Прошу, заходьте, будь ласка. Микола Прудивус зустрічає чергову групу туристів і з задоволенням розповідає про справу свого життя. З квітня до пізньої осені його родина заготовляє лікарські рослини. Тут ромашка, нагідки, меліса, лаванда. За рік вирощують близько 15 тонн сировини. Ще стільки ж купують у населення. Такі як мальва, такі як чистотіл, кропива, зірубій і деревій і інші ми закупляємо в населення. Сировину продають на подальшу переробку. Частина йде на виготовлення фіточаїв, які створюють за рецептами старовинних лікарських книг. Рослини власноруч фасують і пропонують туристам. Завдяки нашому клімату, завдяки тому, що в нас близько Дністер, в нас тут чорноземи, в нас тут певний сонячний режим. Саме завдяки цьому тут вирощені нагідки, ромашка, меліса, м'ята, вони мають найбільшу кількість масла. В нас тут екологічно чиста територія, в нас намолене місце. В обробітку господаря 10 гектарів землі. На них і вирощують цілющі трави. На маленькій фітофермі працює до десятка людей. Ще сотні мають додаткові заробіток із сусідніх районів, які у сезон допомагають заготовляти трави. За рік на фермі у Миколи Прудивуса побував сотні туристів. Були з Києва дві делегації, було з Чернівців, були з Харкова 40 людей. Приходять запах, види, красота чаїв, ну і трав самих, просто люди вражені. Знаєте, я вам хочу сказати, я вже доросла людина, аж занадто. Колбас, сирів, м'ясів хватає по всій Україні, а лікарських рослин та й замало. У планах підприємця створити екопарк лікарських рослин, де можна було б проводити екскурсії для туристів. Юрій Курочка, Микита Бабич, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.